Ютуб-блогер, колишній менеджер Ріната Ахметова та радник міністра інфраструктури, новий очільник «Укрзалізниці». Олександр Камишин не має досвіду роботи у цій галузі, проте на нього б клали великі надії, як на антикризового менеджера. Керівництво змінюється, а суть, на жаль, ні. Про розміри самої кризи судіть самі. «Укрзалізниця» продовжує вражати своїм сервісом. Цього разу розгорівся черговий скандал через домагання. Я поводжу себе адекватно. Чекайте, ви не можете мене послухати. Нетверезий попутник чіплявся до двох дівчат в купе поїзда. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала одна із потерпілих. Дівчата їхали потягом Львів-Маріуполь. Спочатку нетверезий сусід по купе відпускав сексистські жарти і докучав непристойними питаннями. Дівчатки, а ви гульненькі спите чи переодіваєтесь? Провідниця, начальник потяга та наряд поліцейських, яких потім довелося викликати на допомогу, лише провели розмову з нетверезим чоловіком. І той спокійно продовжив їхати з дівчатами, але далі почав розпускати руки. Прокинулась від того, що цей м**ак схопив мене за руку зі словами «Ну що, принцеска, спіш чи не спіш?» Хлопець однієї з дівчат викликає поліцію вже в Тернополі. Нічого плохого я не зробив. Я ні к одної дівчині не прикоснувся вот так даже рукою. Брехня. Брехня. Яка брехня? Але з боку правоохоронців знову розмови. Я запитала про те, що відбувається, того тіпа, який тільки те й робив, що обзивав мене малолітньою істерічкою, борзою дівчиною. Чоловіка не знімають з потяга, йому роблять зауваження і відпускають. Лягаєте і відпочиваєте. Все, всього доброго, до побачення. Все. Уважаємо поліцейські. А це вже інший скандал. На цей раз в історію вляпався новенький потяг підвищеного комфорту номер 287 «Київ-Одеса». Він навіть не встиг відправитись у свій перший рейс. Трохи не вгадали із платформою для посадки у поїзд номер 287 «Київ-Одеса». Аби потрапити у вагон, пасажири буквально сідали у шпагат на пероні разом з валізами. Фото і відео інциденту виклав на своїй сторінці у Фейсбук блогер Олег Васильєв. Він теж їхав у цьому потязі до Одеси. Поїзд подали до першого перону. Враховуючи менший габарит кузова вагонів міжнародного сполучення, між пероном і вагоном великий проміжок. Це є той самий скандальний елітний потяг «Київ-Одеса». Вартість квитка пасажирам обійдеться у 806 гривень 98 копійок. У кожному купе потяга передбачений рукомийник, є у вагоні повивальний столик для немовлят, мультимедійна система і навіть душ всередині. Місця продаються за принципом СВ – два пасажири на одне купе. Та виявляється, потяг складається не з нових вагонів, а зі старих іноземних габариту РІЦ. Вони повинні їздити на міжнародних сполученнях. Та в «Укрзалізниці» вирішили, потяг курсуватиме по Україні і навчатиме пасажирів гнучкості, як в гімнастиці. Я розумію, що дефіцит якісного рухомого складу на УЗЕ відчувається істотно. Тому в роботу пішли вагони міжнародного формату. Пасажирська компанія сформувала з цих вагонів цілий поїзд. А це вже інша історія. На цей раз «Укрзалізниця» потрапила в скандал через постільну білизну. Народному депутату від «Слуги народу» Олександру Качурі видали брудну діряву постіль у люксовому вагоні. Усі деталі інциденту народний обранець виклав у своєму телеграм-каналі. Виявив сьогодні чергову дірку в УЗЕ. І це люкс. Зате у них премії в наглядовій раді по 500 тисяч. Розкриття другого комплекту виявилося невдалим. Простирадло брудне, як і схеми, на яких відмивалися кошти за його прання. Політик вирішив розібратися і ініціював проведення засідання слідчої комісії. Майже щотижня «Укрзалізниця» потрапляє у нові та нові скандали. І якщо реакція від пасажирів миттєва, то на самій залізниці годують обіцянками. І проблеми і надалі продовжують ходити по колу.